Ну і що це таке? Я, звісно, все розумію, але в нас зараз запис. Ну і стільки можна їсти! Різдвяні свята вже закінчились, а ти ще не закінчила. Твоя правда, Софія. Насправді, я відчуваю, що я трішки поправилась. Так, а ось тут я можу тобі допомогти, адже цього тижня поговоримо про фітнес. Ай-яй-яй, до кого я говорю? Прості рухи під музику. Аеробіка – це заняття, яке підходить усім. Спеціально для любителів ходьби та стрибків. Все про степ аеробіку. Що таке пілатес? Заняття, яке зробить вас гнучким? Ефективний та швидкий спосіб схуднення. Каланетика. Розтяжка та гнучкість – один з найефективніших видів фітнесу. Вау-стрейчинг. І наостанок все про дуже цікавий спорт – скайджампінг. Як ви вже зрозуміли, програма в нас буде, ну, дуже спортивною. Особливо для тих, хто не дуже полюбляє фізичні вправи. Субота, 12:20. На каналі «Правда тут» у програмі «Рожеві окуляри».